І сонце, я сюди ходила, я ще тебе брала, коли ти скрізь Представтесь, будь ласка, хто ви є? Ми є ті, хто цілу зиму ходили на Майдан. І на цьому віччі ми участі не брали. Це було збіговисько. Насмішка над людьми. Над людьми. А настоящі ті, хто ходили цілу зиму на Майдані, вони там не стояли. Ви не одного можете зняти всіх, їх там ні одного не було, нікого не було. Тому що оце було все зібрано спеціально. Оце було зібрано. І ви подивіться, познімайте, там вони нагнали своїх і спеціально це зробили. Вони самі виступали, потім чекали, вони навіть нехтували тим дійсно віччя. Люди, які прийшли на віччя, вони на ньому стоять до кінця. Але вони кожен виступив і отошов в сторону потім і зробили цю масовку. Це не було справжнє віччя. Ви познімайте, як вони робили. Де вони там були ті, що виступали, де вони потім відходили в сторону і між собою говорили. А люди, типу, там, вибачте, колені, там стійте далі. Це все надіграно, і це віче було сьогодні не справді. А ми – це ті, хто цілу зиму підходили на Майдан. У мене мої кусочки пам'ятають цілу зиму. І ми там не приймали участь. В тому вже віче. Дякую.